Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх дорогих наших глядачів, хто з нами в ефірі завжди сходиться у цей час біля екранів телевізорів. А всіх нас об'єднує така чудова, прекрасна річ, такий стрижень, власне, всього, що, чим живе ця земля і цей світ, і усі люди. Це є наш Господь і Бог, який створив це все, автор-творець. Він знає нас, любить нас, він має для нас певну волю, він має певне бачення. І навіть Біблія каже, що це бажання Бога про нас, воно завжди нам на добро. Бог не бажає людям зла. Він хоче, щоб у нас все було гаразд, щоб у нас все складалося, щоб ми були здорові, благословені, щасливі, радісні, щоб ми не грішили, не хворіли, щоб ніяких атак не було, ніяких катастроф. Бог цього бажає для людей. І свої бажання він виявляв, коли проявлявся в Старому Заповіті, в історії десь безпосередньо, в якихось чудесах, знаменнях проявляв свою дію, і щось ставалося, і люди просто були заскочені, здивовані, як це може статись, коли закони природи твердять протилежне, а тут раптом Бог отак зробив. Або ж в Новому Заповіті головний такий чинник прояву Божого – це, власне, сам Господь. Один із трійці, Син Божий Ісус Христос, по любові Бога Отця і силою Святого Духа, прийшов до людей, убрався у їхнє тіло, народився, як всі люди, через жінку, людину. І був на землі, прожив життя, щось говорив, робив, діяв, служив, священно діяв, навчав. І все це записалось авторами, очевидцями і тими, хто чув від когось про це було записано під диктовку Святого Духа, третьої особи Божества, у книгу, яку ми маємо сьогодні, яка називається Біблія. Наша програма так і зветься – «Відкрита Біблія». Ми відкриваємо цю книгу кожної програми і в ефірі просто досліджуємо, а що ж Бог хотів нам сказати через цю книгу, що, власне, мені треба було б знати, щоб в моєму житті щось змінювалось, причому на краще, оскільки воля Божа на добро. І кожен раз ми виходимо в ефір вже багато років, і ми дякуємо телекомпаніям, які з нами працюють, які дають нам можливість служити людям і славити Бога, і проповідувати Слово Боже, телекомпанії «Аверс», зокрема. І сьогодні знову така програма, і знову ви почуєте щось, що не є стороннім ні для кого. Сподіваюся, для вас також. Напевно, ви не раз чули про таку річ, як доля. Судьба, кажуть ще. І кожен з нас про це думає якось по-своєму. Що таке моя доля? Люди дивляться на свою долю, як вона складалась в історії, що трапляється в неї. І бачать, чи вона, та доля, щаслива, чи якась нещасна. Чи в неї більше бід, невдач, чи більше радощів і успіху. І люди задумуються, а від кого моя доля? Колись, пам'ятаю, совєтські були гасла, що кожен кузнець свого щастя і своєї долі. Кожен сам собі кує свою долю. Певна річ від нас залежить, як ми живемо і рівень, якість нашого життя. Але в Слові Божому є певні теж секрети щодо цього. І Бог заклав свої якісь принципи, правила на цю тему. І навіть в притчах написано, що доля людини від Господа. І чи всі це розуміють, що доля людини від Господа? А от як ви розумієте? От моя доля від Господа. І це така узагальнена фраза, ніби як не зрозуміла нікому, бо кожна людина думає, від Господа. Так, от в Бога є якась так написана моя життєва лінія. Оце я маю прожити. От в той рік має статись таке, того дня має статись таке. І чи добре, чи погане. А от того-то дня мені призначено померти. І піти з цього життя, з цього тіла, тіло моє помре. І це виглядає, як ніби якийсь фатум, в який ми не можемо змінити. І це одна крайність, яка не є правильною. Інша людина може вірити просто в якийсь фарт, просто в щасливий збіг обставин, в везіння.
і думаю, що їхня доля залежить від їхнього везіння. От я везучий, і мені якось так все сходить з рук, і так все там, ну, трапляється так добре в житті. Просто фортить отак от. Пам'ятаю одного тренера нашої збірної, казав, я фортовий, ми виграємо. Але фарт не поміг, якщо нема майстерності, щоб грати на рівні з суперником. Інша частина людей, вона навпаки вірить, що тільки я сам можу скувати свою долю і своє щастя. І от я прочитаю епіграф, який відкриє секрет цим роздумам, яка ж від Бога доля для кожної людини, яка вона є і в чому вона полягає, і як в неї війти, як її відшукати, як туди зайти і скористатись нею, і жити по волі Божій, щоб бути благословенним, ходити під Господом. І епіграфом буде послання святого апостола Павла до Галатів, 5 розділ, і тут такі слова написані. Христос для волі нас визволив, тож стійте в ній, та не піддавайтесь знову в ярмо рабства. І далі. І кажу, ходіть за духом, і не вчините пожадливості тіла, бо тіло бажає противного духові, а дух противного тілу. І супротивні вони один одному, щоб ви чинили не те, чого хочете. Коли ж дух вас провадить, тоді ви не під законом. Вчинки тіла явні. То є перелюб, нечистість, розпуста, ідолослуження, чари, ворожнечі, сварка, заздрість, гнів, суперечки, незгоди, єресі, завидки, п'янство, гулянки, подібне до цього. Я про це попереджую вас, як і попереджав був, що хто чинить таке, не вспадкують вони Царства Божого. А плід Духа – любов, радість, мир, довготерпіння, добрість, милосердя, віра, лагідність, здержливість, закону нема на таких. І ті, що Христові Ісусові, розп'яли вони тіло з пожадливостями та з похотями. Коли Духом живемо, то Духом і ходімо. Перша річ, яку хочу вам сказати, якщо ви хочете знайти, відшукати свою долю, яка від Господа, яка є благословенням для вас, щоб жити успішно, щоб жити щасливо, щоб жити з Богом і долати всі труднощі, це треба осмислити самого себе, з'ясувати свій статус, хто я є. Дуже часто від того, яку ми займаємо фундаментальну позицію, залежить те, як ми зустрічаємо різні постріли, чи атаки, чи виклики, які приходять зовні в наше життя. Якщо в нас немає опори, то нас буде ранити, ми будемо вразливі, і нас може похитнути, і ми можемо впасти, чи повестись, чи злякатись, і зовсім може знищити нас якась біда, яка до нас прийде. І коли до нас приходить якийсь сигнал про якісь посягання на нас, чи ще щось, про якусь біду, чи гріх, чи що, чи хвороба, але я стою твердо в своїй позиції, я в ній впевнений. А ще важливіше, це друге, яке випливає з першого. Друга позиція полягає в тому, що знаючи свій статус, треба знати його рівень солідності цього статусу. І тому по першому питанні, тут говорить апостол Павло, ми читали цей текст, і там написано, що живіть по духу, що ми є сини Божі. Бог відкупив нас. Бог заплатив за нас кров'ю Ісуса Христа. Ми викуплені з цього світу. Коли мене купили, за мене заплачено дуже велику ціну. Немає вищої ціни, ніж життя Сина Божого. І Він його віддав за мене, за тебе. Батько не пошкодував найдорожчого – життя свого Сина, Ісуса Христа. Значить, ми йому дорогі. Значить, ти і я складаємо цінність в Божих очах. Який би ти не був, щоб ти про себе не думав, як би ти себе не бачив, чи як би ти сьогодні, з яким ти багажем не прийшов до цієї програми, до цього слова. Ти дорогоцінний для Бога. Оскільки мене викуплено і я куплений, то я вже знаю, хто мій господар, хто мене купив. Купив мене Господь з неба. Дорого заплатив. Тепер я Божа власність. Я належу Господу. І Він мене не тільки купив, Він мене ще й всиновив. Я не просто десь там при дворі його якийсь там, ну, найнижчий з працівників, а я ще його й син законний.
Ісус старший з братів, всі ми сини і дочки Божі, якщо ми викуплені. Тому, оскільки я син Божий, і він мій небесний батько, і молюся до нього, батько мій, отче наш, ми молимось. Значить, ми діти, раз ми його називаємо батьком. Тому, відповідно, я повинен це усвідомити собі, знати це, і з цієї позиції дивитися на всі епізоди життя. І коли я знаю, що я син Божий, і приходить сатана і каже мені, ти давай зроби те, давай зроби те, або починає атакувати, або насилає якісь хвороби, чи що, я чітко йому відповідаю, ти прийшов не за адресою, я тобі не належу, в тебе мене викупив Батько Небесний. Ісус Христос заплатив за мене своїм життям, своєю кров'ю. Він воскрес і визволив мене від твоїх пут. І ніякі твої біси, ніякі твої хвороби, і ніякі твої діагнози, чи ще якісь страхи, чи лякавки мене не стосуються. Вони відскакують від мене, як горох від стіни. Я захищений Божими ангелами. От охорона Святого Духа на мені, покров Божий на мені. І не треба мене атакувати. Цій хворобі я не дозволяю зайти до мене, тому що я Божа власність. Чи ви думали колись, що ви маєте такий великий серйозний рівень, серйозний статус? Можливо, ви його не маєте, тому що ви не віддали своє життя Господу. Тому що ви не впустили Ісуса Христа в своє життя, в своє серце. Ви не покаялись в гріхах. Ви не визнали, що ви віддаєте із себе свою долю на Голгофу Ісусові, щоб Він мер і за вас, і простив і ваші гріхи. Коли це все пройдено, тоді людина йде і охрещується свідомо. І коли вона це робить, тоді чітко видно, що вона стає дитиною Божою. І воскресає її дух, і Бог дає Дух Святий в її дух. Тому що якщо в людини мертвий дух в Адамі, якщо вона не навернена, не народжена згори, то Духу Святому, який ви святкуєте на Трійцю, всі святкують свято Святого Духа, а Дух Святий живе в людях, але не всі, хто його святкує. Дух Святий живе в тих людях, яких воскрес їхній дух, які живуть в тілі, мають душу, і які через народження згори, через покаяння і хрещення, воскресили свій дух. Мій дух воскрес, і туди спустився Дух Святий. Тому Дух Святий сьогодні веде мене по життю. Якщо ви цю процедуру не пройшли, то ваша доля в ваших руках, в диявольських руках, в руках оточення, хто біля вас живе, в руках людей, які мають на вас вплив, чи владу, чи ще щось, чи вміють вас підмовити, чи навпаки можуть вас десь придушити, чи побити, чи ще щось посягнути на ваше. Ви не в Божих руках. І ціль цієї програми, цього слова, яке я проповідую, закликати вас припинити цю несхідну дорогу, бо вона йде просто в пекло. Мало того, що ви тут натерпитесь в житті, мало того, що вас тут дошкуляють кожен день, і кидають вас на поталу, знущаються з вас всі, кому не лінь. Тому що ви беззахисні, тому що ви сам тільки боронитесь, показуєте якісь зуби, даєте відповідь, як можете захищаєтесь, і нічого з того не виходить. І все рівно поразка за поразкою, і людина сідає, опускає руки у відчаї. Хтось взагалі доходить до крайньої точки, до суїциду чи ще до чогось. Хтось втікає в якісь хімічні, токсичні залежності, чи ще кудись, чи ще в якісь відсторонення, думаєш, він втече від своєї долі. Але це як струсь у пісок голову сховав і думає, що він сховався, нікуди не дінешся. І тому є відповідь, якщо ти хочеш жити в Божій долі, яка для кожної людини є. Бог для кожної людини має свій життєвий шлях, свою долю. Свою дорогу, свої благословіння, свої радощі, свою перспективу і свій вік. Скажіть, будь ласка, людина може вкоротити собі віку? Може. А якщо людина накладає на себе руки і вбиває сама себе, це була Божа воля, щоб він помер? Ні. Божа воля була, щоб він жив. І тому люди часто кажуть, скільки Бог відпустив, скільки я проживу. Бог відпустив дуже багато і дуже благословенно.
Якщо ти будеш шкодити Божому плану, якщо ти будеш жити не по його плану, якщо ти будеш порушувати його чистоту, його поради, його вказівки, його правила і закони, які є в цій книзі написані, тоді ти будеш вкорочувати собі віку, чи повільно, чи швидко. То хіба на це є воля Божа? Тому сьогодні кличу тебе, любий друже, просто від Господа. Ти давай зупинися в тому безплідному, безперспективному житті, яке закінчиться дуже прикро. І хтось просто сподівається, ай, ну це ж я, Бог же ж мене бачить, він же ж добрий, якось там буде, як помру. Якось там, може, замолять мене родня моя, чи ще там, ну. Але так не буде. На жаль, так не буде. Буде дуже прикро, буде дуже шкода. І взагалі, коли подивишся, як я жив, і скажеш, нащо було так жити? Чому я не зробила чи не зробила того, того і того? Чому я слухала такі програми, як сьогодні? Такі передачі? Чому я слухала проповіді священників в церквах, пасторів, проповідників? Я не робила ніяких висновків. І буде дуже прикро, але це безповоротно. Вже назад не вернешся, вже нічого там не зміниш. Тому сьогодні добрий час вийти на дорогу Божу і з'ясувати собі такі принципи. Хто я є? Якщо я ще не дитина Божа, то притьма починає щось рухатись і робити назустріч Господу. В Бога доля лежить запропонована тобі отак. Будь ласка, візьми. Ісус Христос, Він на хресті відкрив свої руки, наче хоче сказати, заходьте, я обійму і прийму усіх. Він готовий запропонувати тобі, щоб ти прийняв Його жертву і за тебе, щоб це спрацювало в твоїй долі, в твоєму житті, а не тільки на рівні якоїсь церкви, чи руху, чи конфесії, чи взагалі християнства. Христос прийшов для кожної людини, для кожної особисто, і для тебе також. Тоді, якщо ти віддав своє серце Богу, і Бог оселився в тобі, ти стаєш дитиною Божою. Наступний крок – це нормальна річ, яку, я сподіваюся, розуміють сьогодні всі те, що я скажу зараз. Всі ми знаємо рівень впливу, сили і можливостей того, з ким ми маємо діло. І ми, відповідно, оцінюємо цю людину. Скажімо, як ви влаштувались на роботу, і ви бачите, ваше підприємство, ну, воно має перспективу, воно має рух якийсь, бізнес, кошти, там серйозні люди, наскільки вони впливають на процес, наскільки вони мудрі, вміють, досвідчені, вміють працювати, наскільки до них прислухаються, їх поважають. Чи ви бачите, що цього всього немає? Статус і рейтинг цього підприємства дуже низький, воно на грані і невідомо, що буде завтра. І це дуже важливо, тому що коли ми говоримо про когось, ми зразу розуміємо, хто він, який його статус, який, що він може. Так от, коли ми говоримо, що я син Божий, ми повинні знати, хто мій батько, що може син Божий. На що він може претендувати, які він має регалії, привілеї, які він має права, достоїнства, якою він силою може володіти повноваженням від свого батька, щоб скористатися ними для свого захисту, для своєї дії, для свого життя і для подання себе зовні. Тому Син Божий – це серйозно. Це сильно. І от ми читали текст, де написано, що якраз людину і шарпає між тим і тим. Кожну людину, і самого апостола Павла, і нічого не нового, і тебе, і мене. І ми хочемо то жити по тілу, по старій людині, і так жити, ну, як би нам сподобалося тут поступити. І тут написано, а треба жити по духу. А по духу це означає жити так, як Сини Божі, як Бог сказав. І ми обираємо. Сьогодні от в обід піду по духу, а на вечір піду по, ну, так, як мені хотілося на релякс десь розслабитись. І ви знаєте, що, як правило, Бога тлумачать і уособлюють як якось такого жорсткого, і без всяких втіх, без насолод, що він тільки одна дисципліна. І таке щось, ну, без всяких почуттів. Це зовсім не так. Божа любов не має рівних. Такої любові, як любить Бог, ніхто ще в житті не любив з людей. І не буде. Бог чутливий, Бог співчуває, Бог за радощі, Бог за насолоди, Бог хоче, щоб в нас все було добре. Головне, щоб всі ці речі не стали Богом.
щоб вони були як додаток до того, що в нас один головний, кого ми обрали, кому присвятили своє життя, це наш Господь. І коли Він займає своє головне, домінуюче місце в моєму житті, в моїх справах, в моїх думках, в моїх рішеннях, в моїх словах, спілкуванні, контактах, де з ким я спілкуюсь, тоді, коли Він царює в мене, тоді все стає на свої місця. І я щасливо живу і радісно. Я все маю. Мені приємно жити. Я радію дню, я радію людям. І все в мене рухається добре. І інколи буває і не так. Інколи приходять якісь невдачі, інколи якийсь вірус оселяється, приходять хвороби, інколи щось зривається, інколи десь ти втрачаєш, робиш помилки, вляпався не туди, десь щось зробив, прийняв рішення не прийняв, втрати, крадіжки, злодії приходять, якісь злі люди на нас піднімають руку і буває, можуть нас поранити. Що ж тоді робити? Як тоді це пояснити? Адже моя доля від Господа, і вона благословенна. Хочу вам сказати, що так і є, бо ми залишені в цьому тілі. Ми не є сини Божі, які забрані з цього тіла на небо, інший вимір, де всього цього нема, де написано, Ісус витирає всяку сльозу вже, не буде її. Поки що ми залишені в цьому тілі, але тіло наше мертве, як наш бос. Моє тіло не управляє мною. Воно претендує, воно заявляє, воно кожен день хоче свого. Плоть і наші емоції, і душа – це категорія емоцій, категорії душі. Вона теж каже, хочу те, в мене настрій не той, мені те закортіло, а там засвербіло, а ще кудись, а щось мені, якийсь, як то кажуть, прийшло якийсь бред в голову, щось, ну і так буває з кожним. І сатана приходить і каже, ну бачиш, що ж ти, вчора таке наговорив, вчора таке наробив, де ти вчора ночував, що ти вчора їв пив, ти ніякий не син Божий, ти грішник, ти мій. І тут важливо згадати про свій статус, тому що діти Божі, оскільки вони живуть в тілі, Бог це знає, і це такі правила цього життя, теж згрішають. Божі сини теж згрішають такі, як ми, люди, чоловіки і жінки, але вони не є рабами цього гріха, але це не їхній статус грішити, їхній статус праведників Господа, це праведники, які згрішають. І одразу приходить Дух Святий і каже іншу тобі мову і іншу пісню співає. Не ту, що диявол, який тебе заганяв у відчай, що ти то от бачиш, ото твій рівень, ото твоє, ото твоя доля, ти нічого те не вийде, не з твоїм щастям і так далі. Приходить Дух Святий і каже, оце ти зробив, ой, як прикро, оце ти вчора наговорила, ой, як сумно. І там десь згрішив якийсь сексуальний гріх чи ще щось. Ой, це жах, як це погано. Це не наше. Але ти лишаєшся сином Божим. Ти лишаєшся дочкою Божою. Не позбавляєшся статусу. Не позбавляєшся долі Божої, яка від нього є для тебе. Ти просто втрапив халепу. Ти просто ступив не туди. Ти пішов не по духу, а по плоті. І так стається з кожним. І Слово Боже каже, хто каже, що він не грішить, то він обманює себе і всіх, і Бога. Всі ми згрішаємо. Але є різниця між згрішанням синів Божих, яких це сталося як виняток, які оступились, які десь якесь таке прийшло на них щось, ну, знайшло, як щось помилка знайшла якась на їхнє життя. Інша річ, який встає зранку, йде по дорозі гріха хронічно і не вилазить звідти. Тому доля людини від Господа і доля на добро. І якщо в цій життєвій дорозі і ти йдеш по долі Божій, по духу живеш, маєш умерти для плоті. Навіть плоть, якщо буде заявляти, а вона буде претендувати, ти маєш їй казати, добре, я зрозумів, я маю віддати тобі належне, я маю тебе гріти, годувати, я маю віддати тобі всі твої сигнали, як ти створена, бо в тебе така природа, нічого дивного, але ти тут командувати не будеш в моєму житті, тому що командує мною мій Господь, і я живу по духу, Дух Святий мене веде по життю, а не ти, плоть. І всякі демони, які будуть заскакувати, тоді просто не мають місця. Ви знаєте, коли людина приходить кудись,
І перше її питання: ти хто? Чого ти сюди прийшов? А яке ти маєш сюди відношення? Ти хто тут взагалі? Які ти тут права? Це не твоя територія, тебе тут ніхто не чекав, ти тут не працюєш, в тебе нема перепустки, тебе на прохідній не пустять. Там, де ти ніхто. Тому сатана, коли приходить до вас і хоче вас закабалити, хоче загнати вас в хвороби чи ще в якусь біду, кажіть йому: слухай, ти не туди прийшов, я не твій, я Божа, я Божий, я Господня дитина. Я маю долю від Господа. Ти хочеш її пошкодити, поковиряти тут, погризти, поруйнувати, нічого в тебе не вийде, бо я тобі не належу. Той, хто в мені сильніший за тебе. І йди собі, звідки прийшов, і більше ніколи більше сюди не приходь. Якщо такий статус у вас буде і така позиція, і ви станете твердо в таку позицію, тоді ви втрапите в долю від Господа. І вона благословена. Тоді ви не будете вірити в лотерею, чи в якісь зорі, які там як складуться, чи як карта ляже, чи як циганка вам наворожить, чи гороскоп, як скаже, чи просто в те, що ви собі мріяли в якісь утопію, чи ще щось. У вас все буде добре, тому що Бог все бачить і знає, і всім рядить на цій землі, в тому числі й вами. Ми вам того бажаємо. Наш колектив, який робить ці програми, і наша церква, там проповідується таке слово. Ми несемо цей посил для людей, щоб люди знайшли себе в Господі, в Божому плані, щоб знайшли себе на цій землі і зрозуміли, що вони не випадкові тут, що вони не просто живуть, як якісь тварини чи хтось, які просто вони не знають, чого вони живуть, бо їх народили. Ми неспроста, і ви неспроста живете сьогодні в тому місці, де ви є. Це є воля Божа, і вона є на добро. І в Бога є добра дорога для вас. Якщо ви йдете не по ній, то шукайте і навертайтесь на свою дорогу. Якщо ви схибили з неї чи десь відійшли, вертайтеся назад в Божу сім'ю. Якщо ви злісно не хочете цього робити, то щастя в путі, як кажуть. Йдіть собі туди, коли йдете, і не пеняйте ні на кого. Бог не винний в тому. Це ваш вибір. Але Бог вас любить і чекає терпеливо. Бог ніколи не має ніякої помсти сьогодні після приходу Ісуса Христа. Бог покриває все любов'ю і благодаттю. Жертви Ісуса достатньо, щоб покрити будь-яке зухвальство, хто там заривається, і який ненависний, чи навіть проти Бога, хто говорить зло сьогодні. Я читаю багато просто богохульство. Люди пишуть на Бога, на церкви, не бояться. І навіть таких людей Бог терпить, любить, прощає і чекає, щоб вони перестали бути ворогами Божими, а стали синами Божими, дітьми Божими. Хай благословить тебе Господь в цьому. Якщо ти шукаєш відповіді на свої питання і хочеш свою долю, яку ти сам собі малюєш, сам собі окреслив, щоб Бог там став якимось учасником в твоїй долі, помагав тобі в твоїй долі, то так не буде. Бог хоче, або ти став на його лінію життєву, на його формулу, на його шлях, тоді він буде тобі сприяти. І тоді в тебе все буде складатись. Навіть у тяжких ситуаціях ти будеш розрулювати все разом з Богом. І тоді Бог буде проявлятися. А той, хто живе, як собі захотілося, за своїм плоттю, за своїми прихотями, за своїм, що йому там смачно сьогодні, чи солодко, ну і Бога інколи покличу, коли припече, туди Бог не йде. Чому він має реалізовувати не свою долю для тебе? Свою долю, яку обрав ти, чи веде тебе диявол, він і буде реалізовувати свої плани. Він закінчить смертю, він тебе погубить, вкраде і знищить. І ти дійдеш до того. Я вам не бажаю того. Але коли ти обереш Бога, Бог поведе себе своїм шляхом. І закінчиш ти в небі з ним, в вічності, в благословінні, в раю. От дві дороги життєві, два шляхи, між якими ти стоїш сьогодні на роздоріжжі. Обери Господа, обери його шлях, обери життя, а не смерть. І будь благословенним. Амінь.